Привіт, друзі! Я дуже рада вас бачити. Ми дійсно дуже раді вас бачити разом з нами. І сьогодні ми будемо говорити про гігієну. Чи відомо тобі, Олю, що таке гігієна? Так, відомо. Що це таке? Гігієна – це дотримання чистоти. Так, як у приміщенні, так і? Так, і на вулиці. І у себе в людини, так? Так. Якщо говорити про людську гігієну, що ми маємо взагалі робити, щоб завжди бути чистими та охайними? Кожного дня приймати душ, мити голову, чистити зуби на ніч та утром. Так. Та після прийому їжі. Чи відомо тобі такий засіб, як шампунь придумали, щоб завжди наше волосся було виглядало дуже гарно? Що тобі відомо про шампунь? Шампунь придумали в 1903 році. Але його справжнє названня придумали тільки у 1919 році. Він називався шампу. Його придумав Шварцхоп. І зараз це дуже відома марка шампунів. Так, а далі як розгортались події? Напевно, створювались нові шампуні? Так, і зараз дуже багато різних шампунів, наприклад, для дітей, для взрослих, для різних волос. Так, шампуні насправді теж мають, відрізняються один від одного. Є спеціальні шампуні, які, наприклад, використовують із спеціальними бальзамами, масками, кондиціонерами тощо. Є якісь лікувальні шампуні, які що роблять? Лікують волосся? Вони лікують волосся та шкіру голови. Так. Ну і, звичайно, є дитячі, чоловічі, жіночі, для всіх типів волосся дуже багато шампунів, так? А взагалі, для чого нам шампуні? Шампунь потрібен для дотримання гігієни волосся та шкіри голови. Я оце думаю, якщо ми зараз використовуємо шампунь, чи не щодня, так? Як у старі часи, коли ще не було шампуню, люди дотримували чистоту свого волосся та шкіри голови? Мені здається, що тоді люди менше мили голову, тому що не було спеціальних засобів, але все ж таки вони питалися, чи мити голову. Можливо, в них якісь були інші методи, так, мити так. голову, і щоб і волосся, і та ж сама шкіра голови залишалися чистими. Ну, а просто зараз давайте ж подивимось про шампунь та дізнаємося про цей метод трішки більше. Перший шампунь створений в 1881 році, а перша його маркетингова кампанія звучала як «мило для загального застосування». Продавці радили використовувати шампунь не тільки для особистої гігієни, а й для миття туалету, кухні, пральні. Говорили, що він підходить для дітей, собак, коней і навіть для чищення натуральних і вставних зубів. Всі шампуні містять силікон. Він вкрай необхідний волосю для захисту, оскільки інші складові шампуню змивають природне водонепроникне покриття волосся, що виробляється волосяними цибулинами. У країнах з жорсткою природною водою в шампуні додаються полімери для підвищеного піноутворення. Дитячі шампуні містять менше таких елементів, адже дитячі голівоньки більш чутливіші до шампуней, ніж у дорослих. До речі, у відкритому космосі астронавти використовують шампунь, який не потребує змивання. Він наноситься та витирається рушником. Такі сухі шампуні розробили для лікарень, де лежать люди, не здатні приймати душ. Хоча і зараз, коли людина поспішає і в неї нема часу помити голову, використовує сухі шампуні. Ні ті, ні інші засоби лікарі не радять часто використовувати. Оптимально мити голову 2-3 рази на тиждень. Волосся ми розібралися, а тепер поговоримо про наші зубки. Ми знаємо, що для догляду за нашими зубами ми використовуємо що? Зубну пасту. Так, зубна паста. Для чого ж нам зубна паста? Зубна паста потрібна для дотримання гігієни ротової порожнини. Якщо цього не робити, в наших зубах буде дуже багато залишків їжі та мікробів. І ці мікроби потім що зроблять з нашими зубами? Викликають хвороби, наприклад, карієс та камені. Тож, щоб наші зуби завжди були здоровими та охайними, що треба робити? Треба чистити зуби щодня. Так, так. А до речі, як часто треба чистити зуби? Два рази після їжі, але ще треба після того, як ти поїв, важливо помити ротову порожнину.
Я знаю, що зубні пасти бувають деякі. От, наприклад, у мене зубна паста, я користуюся зубною пастою, такою, ну, кремоподібною, так, зубною пастою. Які ще бувають зубні пасти, чи якісь, можливо, такі засоби для дотримання чистоти у нашому роті? Раніше, коли не було ось такої пасти, використовували пасту у виді порошка. Та ще можна використовувати різні ополіскувачі для ротової порожнини. Так, а ще дуже-дуже давно люди використовували такі маленькі бамбукові палички з загостреними. І вони потім видаляли рештки їжі із рота саме за допомогою цих паличок. Ну і, власне, може зараз ми також зубочистками так використовуємо їх, щоб видаляти зайві, ну, таку їжу. Ну що ж, подивимось тепер сюжет про зубну пасту. Найперші зубні пасти існували у стародавньому Єгипті. Коли єгиптяни придумали виготовляти цей засіб із солі, перцю, квіток ірису та листя м'яти. Всі ці інгредієнти входять до складу і сучасних зубних паст. Німецькі вчені встановили, що зубна паста не може захищати зуби від карієсу. Насправді зуби захищає шар фтору, який утворюється після чищення зубів. Також дослідники говорять, що відбілюючі пасти добре видаляють плями, але мало ефективні для відбілювання всіх зубів. Крім того, відбілюючі пасти руйнують емаль, а їх постійне застосовування приводить до підвищеної чутливості. Сьогодні існує велика кількість зубної пасти та навіть із різними смаками. Наприклад, із смаком бекону, шоколаду чи спиртного. Під час чищення зубів ковтати пасту не можна, адже хімічний склад може погіршити ваше здоров'я. Крім традиційного, у зубної пасти є безліч інших застосувань. Наприклад, зубною пастою можна легко відчистити потемнілі срібні вироби, вивести плями з одягу і позбутися від невеликих опіків і подряпин. Вірна помічниця зубної пасти – це зубна щітка. До речі, Олю, чи знаєш ти, як насправді треба користуватися зубною щіткою? Адже дуже багато дітей неправильно володіють зубними щітками. Звісно, знаю. Ну що, ану покажи. Що треба робити, як там правильно чистити? Ану розповідай. Треба ось так ось водити від одної десни до другої. А дуже багато дітей звикли, як чистити зуби. Ось так робити. Я теж в дитинстві так чистила зуби, а потім мені тітонька-стоматолог сказала, що таким чином ми просто псуємо свою зубну емаль. Тобто, та вона стирається. Так, ми її стираємо і просто-напросто потім наші зубки втрачають свою і якість, і колір. Ну і, власне, потім ми звертаємося до стоматологів. Тож чистити зубки не, ну, треба так. Як часто ми повинні чистити зубки? Два рази на день. Та треба ще ополіскувати, я ж вже казала, зуби після їжі, тому що залишаються деякі залишки, які потім дуже шкідять нашим зубам. Так, і якщо ми навіть будемо щодня чистити зуби, то до стоматолога також треба робити візит. Як часто відвідувати стоматолога? Раз у місяць. Так. А якщо є якісь хвороби, то частіше. Ну, стоматолог, напевно, сама нам скаже, коли нам приходити з нашими хворими зубками до неї лікуватися. Тож просто зараз давайте подивимось про зубну щітку і дізнаємось про неї більше. Кажуть, клопоту повний рот. Не зовсім так. Повний рот зубів. А ось клопоти бувають саме через них. Якщо їсти багато солодкого та не доглядати за своїми зубками, то можна заробити карієс або й зовсім втратити це дорогоцінне знаряддя для жування. Треба було зуби чистити, примовляють стоматологи, зазираючи до рота якогось чергового бідолахи. А от чим чистити і як чистити? Давайте розбиратися. Існують два види зубних щіток – електрична та звичайна ручна. Але яка з них врятує від страшнючої бормашини? Електрична щітка одразу отримує перевагу. Ще пак, у неї ж мотор. Усе, що вимагається від вас, переставляти її з місця на місце. І дивитися у дзеркало. Звичайна щітка так крутитися навколо зубів не буде. Тепер про безпеку. Уявіть, що цей помідор наші ясна. Подивіться, як пошкоджує їх звичайна щітка при кожному порусі руки. Електрична діє набагато обережніше. От іще одна перевага механізмів.
Але також важлива зручність. У електричної щітки може сісти акумулятор, якщо його вчасно не замінити. А звичайною можна користуватися будь-де і будь-коли. Щось я зовсім заплуталася, і вас, певно, заплутала також. Яка ж зі щиток найкраща у боротьбі проти карієсу? Вибір, безумовно, тільки за вами. І взагалі, щітка не головне. Найголовніше – це регулярність у чищенні зубів. А якою щіткою ви будете це робити, не важливо. Я знаю, що треба ще також іноді змінювати свою зубну щітку. Олю, як часто це треба робити? Раз у півроку. Так, для чого це ми робимо? Для того, щоб у нашій щітці не накоплювалися різні бактерії. Цілком вірно. І що ти хочеш порадити нашим глядачам наостанок? Дотримуйтеся правил гігієни, а після мультика обов'язково почистити зубки. Так, ну а ми з вами прощаємося, дивіться мультик. І до нових зустрічей. Бувайте! Бувайте!